За добу Збройні сили України знищили 18 артсистем, 15 безпілотників, 7 засобів ППО, 5 крилатих ракет та ліквідували майже 700 російських окупантів. Станом на 21 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 240 тисяч 690 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4133. Бойових броньованих машин було знищено 8080 одиниць, артилерійських систем – 4610, РСЗВ – 692, засобів ППО – 440, літаків – 315, гелікоптерів – 310, автомобільної техніки та автоцистерн – 7145, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3933. Крилаті ракети – 1298, спеціальна техніка – 686. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!